Швидко бліц, це раунд останній, п'ятий. Давайте так, знову тут треба обирати. Гайперлуп чи Укрзалізниця? І те, і те. Хайперлуп. Гайперлуп. Хорошо. Гриценко чи Добре, Садовий? я теж за мене. Гриценко чи Садовий? Ну, Гриценко краще. Чорновіл. Та Ну, не так було можна такого було? прізвища. Чекайте. Ні, так не можна. Там так не можна. Ти таки хочеш народний Тимошенко чи Порошенко? Ні те, ні те. Ні те, ні те. Як голова партії я не можу Там не було займати такого варіанту. позицію. Балашов чи Насіров? Навіть не розглядається. Ні те, ні те. Вілкул чи Бойко? Ні те, ні те. Хто вам це пише? Продовжіть, будь ласка, речення Путін. Та-та-та-та-та-та-та. Ну, Я думаю, що Андрій Дещиця найкраще виконає це заповнення. правильна відповідь і та, і та. МВС чи Нацдружини? МВС. Монополія держави на владу. Тобто я На дякую силу. хлопцям, які Так. воювали, звільнили Маріуполь, все, але однозначно в цей МВС. час має бути. При тому, що купа питань і до рюкзаків, і до корупції всередині, але в МВС. А ваша відповідь? Звичайно, МВС. Ага, Так. МВС.